Всім привіт! Будемо сьогодні готувати грісіні. Дуже смачні хлібні палички, так що прошу вас підписатися і готувати разом зі мною. Отже, вливаємо в відро для хлібопічки десь ложок 5 столових олії, багатенько, 350 мл води, 1 чайну ложку солі, 4 чайні ложки цукру і 520 г муки. Частину муки я замінила цільнозерновою, десь грам 50 замінила такою. Щодо муки треба дивитися на консистенцію тіста. І в кінці додаємо чайну ложку сухих швидкодіючих дріжджів. В мене програма тіста триває десь 1,5 години, отже через 1,5 години я ще чекаю хвилин 20, щоб тісто добре зійшло, дістаю тісто, злегка обминаю його і ділю на 2 частини. Першу частину я вирішила зробити солоні грісіні, а другу солодкі. Отже, розкачуємо наше тісто в пласт прямокутної форми. І для солоних грісіні я поливаю трішки рафінованою дезодорованою олією соняшниковою. Буде набагато смачніше, якщо ви візьмете оливкову олію. Отже, добре змащую поверхню. Ну і тут далі ви вмикаєте вже в свою фантазію. Я посипаю сіллю в невеликій кількості. Додаю приправи, які подобаються моїй сім'ї. Це ось, наприклад, для сала та шпику. Ви можете будь-які інші, можна зелень додати, те, що вам подобається. Отже, посипаю, крім цього, кунжутом. А також використовую для посипки насіння льону. Натираю невеличку кількість сиру, це буквально грам 30. І посипаю ним також. Після цього придавлюю нашу посипку качалкою. І 1/3 тіста накриваю зверху, як ви бачите. Знову змазую олією, посипаю соллю, приправою, сиром, льоном, кунжутом. Накриваю іншою третиною тіста і, перетиснувши тісто, повторюю все те ж саме. Так, десь на цьому моменті в мене перестала знімати камера, так що показує вже другий варіант. Тут замість олії я використовую розтоплене масло, трішки солі, цукор за смаком, можна більше, в мене злегка були солодкі. І знову ж таки посипки. Я використовую насіння льону, воно таке універсальне. Так само кунжут, можете використати мак, з маком дуже смачно виходить. Для запаху я використала корицю. Знову ж так само придавлюємо нашу посипку. 1/3 закриваємо, так само знову посипаємо, ще 1/3 закриваємо і ось тут вже буде видно, що робити далі. Отже, посипавши всі посипки ще раз на верхню частину тіста, ми придавлюємо все і гострим ножем нарізаємо наш шматочок на ось такі невеличкі грісіні. Масло або оливкова олія не дає шарам склеїтися між собою до кінця. Отже, нарізаємо на ось такі довгенькі грісіні. Далі кожну з них ми перекручуємо і викладаємо на деко. Я змазую деко олією і викладаю. Їх потім треба буде поправити, тому що, от бачите, тісто воно пружне і розкручується. Можна 2 рази закручувати. Тобто спочатку, коли ви перший раз робите, як тільки зробили, а потім ще коли викладаєте, ще раз підкручувати. Після того, як виклали грісіні, я їх ставлю в теплу духовку і там вони сходять десь в мене хвилин 20. Випікаємо до хрусткої скоринки, тобто я їх досить добре запікаю, всі люблять, щоб вони були хрумтючі. І ось вам приклад, це грісіні солодкі з корицею. А ось тут ви бачите грісіні солодкі, а ось далі видно жовтішого кольору, це вже грісіні солонуваті. Добре йдуть до пива, наприклад, хоча я більше люблю з чимось солодким поєднувати солоні грісіні. Так, ось це солодкі зблизька. Ось.
Всім смачного, підписуйтесь. Гарного дня!